Рада Європи засудила спроби французької влади придушити протести жовтих жилетів. Комісар з прав людини Дуня Міятович опублікувала звіт, у якому поставили ряд гострих питань до офіційного Парижа, яких знає Олена Абрамович. Меморандум звернення від Дуні Міятович до французької влади – це цілих 10 сторінок. У документі вона згадує і про необхідність належних лікарняних для постраждалих учасників протесту, і про подекуди надмірні дії поліцейських. Звісно, антисемітизм та расизм варто засуджувати, йдеться у меморандумі. Але головне завдання правоохоронців – захищати населення. Станом на 4 лютого від початку демонстрації поранення отримали 2060 учасників протестів, 69 з них – тяжкі. Також поранені 1325 правоохоронців. Комісар надзвичайно стурбована рівнем насилля, який, за словами багатьох, з ким вона спілкувалася, є безпрецедентними для Франції за останні 50 років. Звертає увагу комісар і на намагання французької влади закрутити гайки на законодавчому рівні. І закликає утриматися від утисків прав демонстрантів. Французький парламент, нагадаю, обговорює законопроект, яким забороняється приходити на протести у масках. Запроваджується сувора відповідальність за вандалізм, а поліції дозволяється обшуковувати речі учасників маршів. Комісар поділяє бажання французької влади запобігти насильству, але це може перешкодити право на свободу зібрань та слова. Протестують проти спроб коригувати закони і жовті жилети. Час від часу організовують акції. Франція має врахувати, що у нас сьогодні є жертви, які втратили око. Є ті, кому відірвало долоню чи стопу. Є ті, хто втратили слух з розбитими черепами. Тому ми хочемо закликати французький уряд відповідати за свої дії. Більшість жовтих жилетів – пацифісти. Є хулігани і такі, що чинять насильство. Ми це визнаємо, але поліція ніколи їх не затримує. Їх можна виловити на демонстраціях, але вони цього не роблять. Вони дозволяють їм кидати свої фаєри, а потім розпилюють на всіх сльозогінний газ. Протести у Франції тривають уже 15 тижнів. Президент Еммануель Макрон випробовував різні стратегії. Оголосив про національні дебати. Підтримка мітингарів серед населення зменшилась, але вони продовжують тисячами виходити на вулиці. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».